Питання, у нас чи дах падає, чи не падає? Так,
Ми ж весь цей час не гасили, що воно знову воду приносило. Весь цей час не гасили. То води немає, розумієш, десь. І не підійдеш, не підійдеш, бо набудували. І все, знаєш, як завжди. Ти по народу нічим не поможеш, розумієш, то що власник добіг.